розв'яжемо задачу. У скільки разів опір ніхромового дроту більший за опір вольфрамового дроту однакових розмірів? Умова задачі. Питомий опір ніхрому та вольфраму визначаємо за таблицями. Довжина і площа поперечного перерізу обох дротів однакові, тому запишемо це в умові. Необхідно знайти відношення опору ніхромового дроту до опору вольфрамового дроту. За означенням опір знаходиться за формулою. R дорівнює добуток питомого опору на довжину провідника поділити на площу його поперечного перерізу. Записуємо дану формулу двічі з урахуванням індексу N – ніхром та V – вольфрам. R ніхрому дорівнює ρ ніхрому на довжину ніхромового дроту на площу його перерізу. Аналогічний вираз пишемо для вольфраму. R вольфраму дорівнює ρ вольфраму на довжину вольфрамового дроту на площу поперечного перерізу. Знаходимо відношення опору ніхромового та вольфрамового дротів. R ніхрому поділити на R вольфраму дорівнює. Дробовий вираз, який відноситься до чисельника, пишемо на рівні риски дробу. Ρ ніхрому помножити на R довжину ніхрому на S ніхрому і ділимо на опір вольфрамового дроту. Цей дробовий вираз пишемо до знаменника, перевертаючи його, бо при діленні дріб перевертається. Отже, в знаменнику буде вираз ρ вольфраму – довжина вольфраму, а площа поперечного перерізу дроту піде до чисельника S вольфраму. За умовою задачі довжини дротів рівні, тому ми їх скорочуємо. Площі поперечного перерізу рівні також скорочуються. Отже, маємо відношення ρ ніхрому питомий опір до питомий опір вольфраму. Підставляємо числові значення. R ніхрому поділити на R вольфраму дорівнює. Питомий опір ніхрому 110 на 10 мінус 8 Ом помножити на метр. Опір вольфраму, питомий опір вольфраму 5,5 на 10 мінус 8, аналогічно Ом на метр. Проводимо обчислення. 10 мінус 8, 10 мінус 8 скорочуються. Одиниці вимірювання скорочуються. Проводимо скорочення виразів. 110 і 5,5 скоротимо на 11. 110 поділити на 11 буде 10. 5,5 поділити на 11 буде 0,5. 10 поділити на 0,5 дорівнює 20. Отже, питомий опір ніхрому більше за питомий опір вольфраму у 20 разів. Відповідь. Задачу розв'язано.